Якщо ви мене запитаєте, що таке ядерний електорат і чому люди, не розуміючи що в політиці нічого, плюс 15% починаючи з першого туру рік тому, прибавили своєму кумиру. Так я власне і пояснюю, що в нас е, вся ситуація полягає в тому, що в нас фан-клуб це фан-клуб. Логіка фан-клубу впирається в одне слово: це прощення. Вони не здатні робити ніякі висновки, тому що вони люблять свого персонажа. Що таке фан-клуб? би ти фальшиво не заспівав на сцені, в яких би невдачних трусах ти виступив, все одно тебе люблять, тому що це і є логіка фанатизму, це і є логіка невимогливого, дуже засліпленого кохання чи навіть любові. А любов в даному випадку політична, недолуга, невимоглива любов, вона завжди є з ноткою всепрошення. В них порушені в цих взаємовідносинах емоційної прив'язки, порушене раціональне. Тобто, ті, які люблять свого політика, вони є відверто, я називаю це людьми з психічними розладами, оскільки в них повністю порушена оця причинно-наслідкова конструкція: зв'язку між причиною. І наслідком, між словом і дією, між обдуренням і відповідальністю за це. Ці зв'язки є порушені в тих, хто є фан-клубом. Тому я стверджую, що в нас набагато загрозливіша ситуація. Я не розумію цього оптимізму, мовляв, мінус 30%. Панове, не мінус 30, а плюс 15%. І не треба применшувати всю катастрофічність цієї ситуації. Я скажу більше. Придивіться, будь ласка, до своєї країни. 44 конкретно за Зеленського. При Прирозмаїці всіх. Це, власне, є його електорат. 44. Плюс 13 чи 14 бойка. Додавайте. Ми маємо країну, в якій 60% населення є антимайданом. Тому я завжди, звертаючись до української патріотичної частини України, завжди кажу: Панове, ви, ми у меншості. Ця країна є країною антимайдану. І вона такою залишилася під 60%. Тому, якщо ви ненароком би свою країну перейменували в назву антимайдан, ви не помилитесь. І якщо ви мене запитаєте, що далі, то ну а далі ось що. Є така цікава цифра. Я її не буду виводити, але ви, ви її самі зможете пошукати. В цих опитуваннях постійно величезні проценти набирає якби, цифра недовіри до державних інституцій, до уряду там великі зашкали недовіри, до Верховної Ради, до, до, до СБУ, до прокуратури, до всіх державних інституцій величезна, така зашкварна. Цифра недовіри. І, от, власне, знаєте, от я завжди думаю, а якби оця недовіра до всього державного, до того, що я називаю систему, якби вона приводила людей до зовсім іншої поведінки, От на тлі недовіри люди б раптом, наприклад, почали б читати, почали б займатися самоосвітою, плюнули б на всю політику і почали б їздити по світу, приймати чужий досвід. Тобто займатися саморозвитком, займатися самовдосконаленням, тому що вони в своїй країні, в своїх інституціях будь-сім-то розчаровані. Тоді я би був за таке розчарування. Але у нас що на, на виході виходить? У нас ті люди, які розчаруються в своїй державі, це будуть під 60% тупих, неосвічених, зазомбованих, скіглів, які вічно будуть тільки нити і нити, і нити. І нити. Книжку не візьме. Театр не піде, на чимось культурним не поцікавиться, буде сидіти біля телевізора, гнити і нити. І в нас фактично країна є антимайданом, і президент це є президентом антимайдану.